Уроки водіння для копів. У Хмельницькому автогонщики навчають поліцейських екстремальної та водночас безпечної їзди. Майстер-класи триватимуть півроку. За цей час полісмени мають оволодіти знаннями, яких не дають на курсах водіїв. Як у них виходить, бачили наші кореспонденти. Хмельницький автодром, ревіння моторів і скрипіння гальм. За кермом професійні автогонщики, їхні учні – поліцейські. Опановують маневрування та швидку їзду трасою з перешкодами. Після майстер-класу кермувати беруться копи. І з першого разу навіть досвідчені завдання провалюють. То я ось збив один стовпчик. Це називається того, що габарити автомобіля, він для мене новий, я його зразу не відчув. Ось в цьому треба себе вдосконалювати. Вони мають відчувати автомобіль в повному обсязі, яке тормозіння, який шлях тормозіння. Вони мають знати наперед, скільки в автомобілі навіть тормозить коліс. Якщо запитати будь-якого працівника поліції, який сідає за кермо, він не може надати чітку відповідь, що в автомобілі тормозить 4 колеса або 2. От і все. А це вже майстер-клас від самого начальника поліції. Він показує підлеглим, у якому положенні має бути кермо, коли потрібно взяти до рук зброю. І ми бачимо, що ситуація така криміногенного характеру. Ми цією рукою, при тому, що ми вже витягуємо пістолет, так? Так, так. Рулем управляємо тільки в одну сторону, вправо. Вліво ми нічого не можемо зробити. Нам потрібно відпускати руль, робити перехват і тягнути. Усі фігури водіння, які відпрацьовують із патрульними, максимально наближені до умов, у яких вони їздять, та до особливостей справжніх доріг. Інструктори кажуть, головне – навчити прогнозувати ситуацію на шляху, помічати небезпеку, передбачати аварію та уникати її. Ми розклали схему, по ній потрібно проїхати, найомога швидше, найомога менше завдати шкоди конусом зараз, а в реальній житті це будуть не конуси, а, наприклад, люди чи якісь бетонні стовби. Майстер-класи для поліцейських триватимуть півроку. Перший навчальний курс пройдуть групи швидкого реагування та правоохоронці з менш ніж 5-річним досвідом кермування. Далі патрульних навчатимуть на нових автомобілях з автоматичною коробкою передач. Сергій Ружицький, Лариса Світловська, новини телеканал «Інтер».